25 червня відбулося закриття 82-го концертного сезону Житомирської обласної філармонії імені Святослава Рігтера. У зв'язку із карантином проходив він дистанційно, онлайн. І більше про це ми сьогодні поговоримо із директоркою Житомирської обласної філармонії імені Святослава Рігтера Тетяною Руденькою. Доброго ранку! Доброго ранку! Пані Тетяна, умови теперішнього часу вимагали зовсім іншого підходу до проведення цього концерту. Чи хвилювалися ви з цього приводу і як була тривала підготовка, як готувалися, як морально налаштовувалися? Переживали, звісно, переживали дуже, тому що спочатку ми готувалися всі дистанційно, для нас все це нове, для артистів нове, але якось ми так призвичаїлись, робили нову програму. Потім інший був етап складний, тому що треба було все це об'єднати, збиратися всім колективом не можна, треба було розділятися на групи і проводити все одно репетиції. Ну і третя – це частина була дуже важка технічна, так як філармонія не готова для зйомки, ми не пристосовані технічно, у нас нема такої матеріальної можливості. Чи спілкувалися ви із керівниками інших філармоній, чи взагалі, можливо, знаєте ситуацію? Це типова ситуація для багатьох філармоній? Для багатьох, окрім самих великих, де вже матеріальна база є, а всі зіштовхнулись з такою проблемою. Деякі закривались філармонії, робили концерти онлайн. Деякі вже не захотіли, тому що всі ми розуміємо, що трішечки це вже приситився слухач, глядач до онлайн-концертів. Спочатку це було цікаво. Це щось нове. Було навіть якесь таке, знаєте, незвичне. Так, і для нас це був дуже новий досвід. Концерти деякі філармонії відкривали, от Харківська прекрасно закрилась філармонія на вулиці. Але не можна стільки глядачів було запросити. Більше Житомирщина, нас послаблення не такого не було, карантину, як в деяких інших містах, і це вплинуло. Пані Тетяно, а як ви готувались до концерту, власне, і як підбиралася програма? Що ви включили в програму? У нас була ідея зробити нову програму. Це програма називається «Тіні музичних епох». Ми хотіли трішечки пройтись по всім музичним епохам, показати цю програму. І вона складається з двох частин. Перша частина, якою ми закрили сезон, друга частина ми плануємо відкриватись. Маю надію, що не онлайн, вже вживу, але будемо чекати, будемо бачити, як відбувається. Значить, перша частина – це ми від античної музики, середньовіччя, ренесанс, бароко, все ми захватили до сучасності. Закінчили ми нашу програму «Вхід в сучасність» – це Рігтером, філармонія носить ім'я Рігтера. І ми закінчили, ви бачили, маю надію, в онлайні, якщо ні, то силочку треба на філармонію подивитися обов'язково концерт. І це інформація для наших глядачів, хто пропустив концерт, це ще можна переглянути, так? Да. По кожному столітті ми виконували авторів Моцарт, Шопен, Бах, Вівальді. І по кожному століттю пройшлись. Цю програму ми залишимо в репертуарі філармонії. Вона у нас залишається на постійній основі, коли ми вже відкриємось. І ми будемо трішечки змінювати, додавати, але концепція буде саме така. І друга частина на відкриття – це буде абсолютно про сучасну музику, про всі стилі, види нашої музики. Я ще хотіла вас запитати. Я розумію, що хотілося зовсім іншого і хотілося дійсно безпосереднього контакту з глядачем, але отак сталося – карантин і концерт відбувся. Чи задоволені ви тим, як все пройшло, враховуючи нинішні умови? Ми вже казали, що досвід великий. Ми всі абсолютно задоволені. Карантин є великий плюс в тому, що ми побачили людський фактор. Хто працює, хто не хоче працювати. Люди дуже відкрились в цей період. Це як діти, коли в школі займаються. Когось треба контролювати постійно, як він виходить і займається, а когось не треба. Музиканти нічим не відрізняються. І якщо людина звикла працювати, вона буде працювати і в такому, в онлайн-режимі. А хто не звик, то і не хоче. Це нам дуже допомогло. Це великий є плюс. А чи дотримувались ви карантинних обмежень, власне, під час концерту?
У нас Дія проходила нашого концерту в різних локаціях філармонії, щоб люди менше один з одним спілкувалися. Так. І відмінністю все ж таки онлайн-концерту є те, що немає ось цього, як я вже згадувала, безпосереднього контакту із слухачем. Так? І наскільки чи важко було так працювати? І як з цього виходили артисти? Важко працювати. Артист не відчуває глядача, слухача. Це впливало на артиста? Дуже впливає. Коли ти говориш з пустою залою, це з пустою залою. Да, ми розуміємо, що нас бачать, нас чують, але немає оцих флюїдів, не передається, які обов'язково повинні, щоб всі артисти це повинні відчувати. В цьому є великий мінус. Подивилися і не відчули, тому що ми в нашу концертну цю програму зробили трішечки лекції, додали. Такого у нас ще не було, що проходило. І це теж така новинка для нас. І людей деяких збивало. По-друге, онлайн – це прекрасно, але дуже велика конкуренція в онлайні теж зараз. І коли Житомирська філармонія показує свій концерт онлайн, і в цей час починається Львівська або органний зал, або філармонія, це або Віденський, і це, слава Богу, що зараз може до цього доступ кожен має, то це теж… Але я думаю, що щирих прихильників Житомирській філармонії це не зупиняло, і вони все ж таки слухали саме концерт своєї філармонії. Ви знаєте, що дуже багато в нас з'явилось нових поціновувачів наших, тому що люди дуже багато писали. Дехто писав: ой, тепер я точно прийду, коли ви відкриєтесь, ой, не знали. Ну, дуже багато приємних відгуків. Ну і ще, знаєте, от все одно, яка б не була ситуація, мабуть, варто шукати якийсь позитив, так? І онлайн-концерт дає можливість людям побачити його далеко від Житомира, іншим куточку світу, і це теж, мабуть, от якийсь плюс. Да, нас дивилися наші друзі, і Америка, і Німеччина, нам всі писали, нам, ну, сподобалось людям. Да, це плюс, щоб не втратити свого глядача, слухача. Це є єдина можливість для спілкування. Якщо так узагальнити, пані Тетяно, ви так уже трохи говорили ми на цю тему, але все ж таки, які висновки ви зробили після такого концерту, який проходив вперше ось так? Висновків дуже багато. По нашій праці, по творчості, по, знову ж таки, матеріальній базі, скільки в нас ще дуже багато питань адміністративно-господарських. От, з цим всім ми зіштовхнулися. Такі слабкі сторони відкрилися, як ви кажете, так? Що у вас в планах? Планів у нас дуже багато. Чи розділились ці плани, я перепрошую, що вас перебила, на такі дві категорії? Раптом буде продовження карантину і якщо карантин все ж таки знімуть? Так. Да. У нас в планах в цьому році був перший раз, ми повинні були провести, ми мріяли, ми дуже готувалися до цього, молодіжний фестиваль «Паралель». І ми вже у нас дуже багато було заявок від молодих музикантів. І ми вже придумали, як ми будемо робити фестиваль проводити. Він повинен був проводитись з 5 по 7 червня. У нас є дворик філармонійний. І ми вже все запланували, де у нас сцена, як ми будемо розсаджувати людей, тому що дистанцію, щоб зберігати. Це буде вечірні, вже менше майстер-класів, тому що були заплановані дуже багато майстер-класів. Зараз ми це трішечки перенесли. Всі наші проекти, які ми запланували, їх дуже багато, особливо по дитячій філармонії, по розвиваючим навчальним таким заходам, нові концерти. Ми плануємо і в такому варіанті, і в такому. Вже у нас досвід є такий маленький, вже планує. Тобто ви від них не відмовляєтесь, ні, так? Ми не відмовляємося. Можливо, певні заморожені, так, проекти, але заморожені, все ж таки… Да, фестиваль Ріхтера заморозився, фестиваль наш. А як працюють артисти під час карантину? Чи мають вони можливість готуватися чи до наступного сезону? Мають, я ж сказала, що ми розбиваємо маленькими групами, репетиції проводяться, тому що в Ореї в них окреме приміщення, вони групами працюють в своєму приміщенні. Філармонія розділила по графікам, скільки хто приходить, як працює. Да, у нас зараз є така змога.
це все ж таки життя триває, і будемо сподіватися, що ось все-таки проблеми минуті, так, і знову ми повернемося до звичного життя і завітаємо в нашу обласну філармонію. Я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, що про концерт до закриття 82-го концертного сезону Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера ми говорили із директоркою цього закладу Тетяною Руденькою.